Вот это людей надо привезти сюда и показать, что вы представляли, сидите. Кто вас откапывать будет? А вчера прилетело просто. Это вот, сколько? 111, наверное. 26 березня, Авдіївка. Кожного дня все більше і більше міста обстрілюється, все більше і більше руйнацій в нашому місті, на жаль. Прикро дивитися на ці всі речі. Ну, наприклад, такі комунальники не вивозять сміття. Нема, мабуть, останніх пару тижнів такого дня, щоб у нас не прилітало якісь ракетні удари. Чотирнаха, як кажуть, да? Ось. Немає її вже. Місто стирають, зітруть, на жаль. І от коли такі речі по місту б'ють, от навіть от, дивишся на цей дитячий возик, ну це просто капець, звісно. Торгівлі, от його нема вже. От такі речі, їх дуже багато в місті.